вітаю. Свою роботу в ефірі «Сьомого» розпочинає Анна Полякова. Вже за мить з нашими гостями спробуємо з'ясувати, чи готова Україна до парламентських виборів та що має знати кожен свідомий громадянин країни про цю процедуру. Ну а зараз кілька інших тем. Бій кнопкодавства. Наприкінці своєї каденції спікер Верховної Ради Андрій Парубій зазначив, що налаштований рішуче побороти це явище. Про це він повідомив в одному з інтерв'ю. Я дав розпорядження апарату підготувати всі технічні можливості, щоб ввести хоча б сенсорну кнопку. І я сподіваюся, що апарат знайде всі необхідні механізми, щоб в той період, коли не буде сесій, між 11 липнем і першим засіданням нового скликання, щоб цей період був максимально використаний, щоб можна було в залі зробити переобладнання. І я дуже сподіваюся, що до завершення цієї каденції сенсорна кнопка і персональне голосування буде введене і буде моє розпорядження з цього приводу. Хто у губернатора у Фейсбук Інститут розвитку громадянського суспільства створив опитування? На розсуд користувачів мережі представлені певні кандидатури на посаду очільника Одеського ОДА. За попереднім результатом, четвірка лідерів виглядає наступним чином. Перший – Максим Степанов, на другому місці – Ольга Квасницька, на третьому – Михайло Лев і на четвертому – Міхаїл Саакашвілі. Ну а з нами на прямому телефонному зв'язку Максим Степанов, екс-очільник Одеського ОДА. Вітаємо вас, Максиме. Да, добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, скажіть, чи готові ви повернутися на свою посаду і стати знову губернатором Одеської області, якщо буде така нагода? Ну, я вже неодноразово казав, що особливо в сьогоднішніх умовах, і ми це бачимо по запиту громадян, по запиту суспільства, що дуже потребує в той чи інший спосіб конкурс. І дуже важливо, щоб цей конкурс проводився так максимально відкрито, максимально демократично, щоб не було жодного сумніву щодо перемоги. Звичайно, я дивлюсь на це опитування, про яке ви згадували, і хотів би виказати слова великої вдячності всім людям, які підтримують. Але мені все ж таки здається, що такий конкурс повинен ініціюватися саме, мабуть, президентом країни і прийняти такі якісь офіційні речі, офіційний регламент. Якщо буде такий конкурс, я вважаю, що я здатен приймати в ньому участь. Мені є що сказати людям, бо я працював, я знаходжусь в інших умовах, ніж всі решта кандидата, ну, окрім ще Михайла Саакашвілі, який теж працював на цій посаді. І ми можемо звітувати, в тому числі, про те, що ми зробили, і про те, що ми можемо зробити, ще перебуваючи на цій посаді. Але, я кажу ще раз, за умови, ну, дійсно, такого нормального відкритого конкурсу. Дійсно, якщо буде такий конкурс, чи бачите вже якихось певних умовних конкурентів на цю посаду для себе? Ну, звичайно, я не можу не бачити ніяких конкурентів, бо не оголошений конкурс. Ну, я вважаю, що коли ми кажемо про конкурс, повинно бути певні критерії, яка людина може подавати, яким критеріям він повинен відповідати. Повинні бути зрозуміли для всіх прозорі такі якісь процедури. Зрозуміло, яким чином визначається переможець, зрозуміло, як він доводить свою позицію. А все решта, ну, будь-хто, повинні бути рівні умови, і будь-хто може подати, хто відповідає відповідним критеріям. Ну, мені здається, що дуже важливо, щоб це було дійсно, може, там на сайті Офісу Президента, щоб не було жодних сумнівів щодо голосування, бо там є відповідний механізм петиції, наприклад, да, де голосувати, можливо, тільки за допомогою, в тому числі, банку ID. Ну, тобто, вона повністю верифікована людина, яка голосує. Тому мені здається, що такий механізм, він дуже класний, його треба випробувати. А дещо його випробувати, як не в нашій Одеській області, яка завжди була таким драйвером тих чи інших пілотних проєктів, які потім розповсюджувалися на всю країну. То у будь-якому випадку, якщо ми будемо бачити прозорі умови, то ми вас побачимо і в якості кандидата на цю посаду знов. Вірно? Да, дуже велика ймовірність.
Дякуємо вам. Максим Степанов був з нами на прямому телефонному зв'язку. Ну, а ми продовжуємо. І, власне, ось з'явилася реакція Володимира Зеленського щодо закидів і інформації про ДТП на Запорізькій області. Зокрема, гарант наш зазначив наступне на своїй сторінці у Фейсбук. Останнім часом у соцмережах багато зради на тему того, що я обіцяв відмовитися від кортежів і не зробив цього. Повідомляю для всіх. Під час пересування президента дорогами України їде два автомобілі – президентський і автомобіль охорони. Іноді буває третій з супроводжуючими особами, членами командами охорони. Ці автомобілі зупиняються на всіх світлофорах, стоять у заторах, ніхто не вмикає мигалок тощо. Мабуть, тому Фейсбук-спільноті так важко вивчити питання. Президент – такий самий учасник руху, як і усі. І що стосується ДТП у Запорізькій області, це неприпустимо. Якщо працівники УДО, які їхали на мікроавтобусі до Києва, порушили правила і будуть визнаними винуватцями ДТП, їх буде притягнуто до відповідальності. І слава Богу, що всі залишилися живими. Ось, власне, таку інформацію зазначив Володимир Зеленський. Ми приходимо до іншої теми. У Києві відбулася зустріч омбудсмена Людмили Денисової з Тетяною Москальковою, уповноваженою з прав людини в Російській Федерації. В ході бесіди торкнулося питання звільнення громадян України, які утримуються на території Росії та окупованого Криму. Відповідну частину трансляції бесіди опублікувала на своїй сторінці Фейсбук сама Денисова. Рада, що ви приїхали в город Київ знову. Надеюсь, что вы приехали за хорошими новостями и с хорошими новостями. Я думаю, что у нас будет возможность с вами обсудить некоторые вопросы, которые интересуют наши страны, наших граждан в первую очередь. И думаю, что мы обсудим их и продолжим наше сотрудничество. Очень важно, что состоялся разговор между президентами. Да, конечно. И мы с вами уже действуем в фарватере того диалога, который начался. Очень важно, чтобы у нас с вами находились механизмы, инструментарии помогать людям. Это очень важно. Я думаю, что как раз нацелена наша работа на реализацию того курса, который приветствует наш президент и, я надеюсь, ваш. Да, тогда приступим. Да. Під репліки «Яке щастя» пірнув у море. Володимир Зеленський під час візиту до Одеси цими вихідними завітав на один з пляжів нашого міста. 23? Вода. 18, сказали. Я за це время обсорювався. Чоловік в Одесі не плаває. Не случайно. Удачі. Там холодно взагалі. Дожили до світлого дня, посмотрите. Что? Дожили до світлого дня. Да. Президент обещал. Ну? Какое счастье. Вы видите? Да. Ну, Паша, не поедем? О чем вы, моя? Холодно. 16.3. Сейчас? Да, может, только что. 16, Кирюш, вот эти твои рассказы про 23. Ну, ты же в воде такого знал про 16. 16.3. Ну что, 16.3, так 16. Пойдем так, пойдем. Ну, а поліцейські перейшли на посилений режим роботи. Про це повідомив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич. Також він повідомив, що правоохоронцями вже зареєстровано більше, аніж 4 тисячі заяв та повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом. Від сьогодні особовий склад Національної поліції переведений на посилений варіант несення служби. З вчорашнього дня вже почали завезення бюлетені в окружні виборчі комісії з поліграфкомбінату, виставити охорону окружних виборчих комісій, де завезені бюлетені, зробити розрахунок резервів на реагування в зміні в оперативній обстановці. Ми можемо очікувати різні провокації, різні порушення відносно цих окружних виборчих комісій, які вже завезені бюлетені. Завдання Національної поліції – це сохранність всієї документації, яка знаходиться в окружних виборчих комісіях. Далі вже на цьому тижні почнеться перевезення з окружних в дільничі виборчі комісії документації безпосередньо під вашою охороною. Охорона документації в дільничих виборчих комісіях, охорона безпосередньо приміщень дільничих виборчих комісій.
Ну а зараз ми переходимо до нашої головної студії, де протягом наступної ефірної години будемо говорити про перебіг парламентських перегонів більш детально.